Тому українці готові терпіти труднощі, але майже не готові терпіти повільні зміни. Є одна річ, яку дуже легко помітити, якщо уважно подивитися на реакції українського суспільства. Українці можуть витримати величезне навантаження, можуть жити в умовах, які для багатьох якихось інакших народів здавалися б просто нестерпними і неможливими для життя чи свого власне існування. Але є те, що викликає особливе роздратування, відчуття, що нічого не змінюється. Не погані новини, не складні рішення, а саме повільність, так би мовити, равлик повзе, і ці зміни реально вони дуже довгі здаються. Я аналогічно такий самий, як і ви. Коли зміни відбуваються швидко, навіть болісно, суспільство частково готове їх приймати. Бо видно рух, видно напрямок, є відчуття, що щось змінюється прямо зараз. Але коли процес затягується, коли результати є неочевидні, коли просто потрібно чекати роками, з'являється втома і наше з вами роздратування. І тут важливо зрозуміти, це не просто нетерплячість, це наслідок історичного нашого з вами досвіду нашого народу. У суспільствах, які століттями жили в стабільних інституціях, люди звикають до довгих процесів. Вони приймають ідею, що якісь певні реформи вони займають десятиліття, а вони довіряють системі навіть тоді, коли не бачать одразу вже й негайного миттєвого результату. Український досвід був зовсім іншим. Дуже часто очікування означало втрату. Поки люди чекали справедливості, правила вже змінювалися. Люди могли бути під Російською імперією, трах-тібідох, сюди вже могла прийти Австро-Угорщина, могла прийти Польща, татари, ще хтось і так далі. Поки чекали рішення, приходила нова влада. Власне, за що я зараз і говорю. Поки сподівалися на систему, система руйнувалася або ставала вже чужою. Прийняли систему Польщі, прийшли московити, вже щось помінялося. І поступово формується проста внутрішня установка. Якщо не рухатись швидко, можна втратити абсолютно все. Ця установка глибоко вкорінена. Саме тому українці часто сприймають якісь певні повільні зміни не як природний, і закономірний процес, щоб щось помінялося, на це потрібен час. Щоб народилася дитина, мама її має виносити 9 місяців, і по-інакшому ви це ніяк не оминете. А як якусь певну ознаку несправедливості або неефективності. Якщо результату не видно, виникає підозра, що щось іде не так. І тут запускається відома логіка. Може, треба перезапустити. Може, знову змінити якихось людей на інакше. Може, проблема в системі загалом. Проблема в тому, що складні суспільства працюють дуже повільно за своєю природою. Будь-які інституції, суди, економічні зміни – це дуже і дуже довгі процеси. Вони не можуть дати швидкого морального задоволення. Але суспільство, яке століттями звикло виживати через швидку мобілізацію, відчуває це як якийсь певний внутрішній конфлікт. Ми хочемо результату зараз, вже і негайно. І саме тут починається пастка. Бо коли очікування швидкої справедливості не справджуються, закономірно, що виникає, так би мовити, якесь певне розчарування. Я думаю, це зрозуміло і логічно. А розчарування часто набагато сильніше за початкову надію. З'являється відчуття, що знову щось пішло не так, що система не працює, що обіцянки були, на жаль, марними. І цикл починається заново. Це дуже добре видно в тому, як швидко змінюється суспільний настрій. Періоди великого оптимізму можуть дуже швидко переходити у глибокий скепсис. Ззовні це виглядає як просто нестабільність, але всередині логіка проста. Люди оцінюють не процес, а відчуття справедливості в чіткий і конкретний момент.